7 листопада в Золочівський районний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів завітали гості з Народного дому села Білий Камінь, ансамбль «Горецвіт», які подарували дітям центру концерт на тему «Україна – мій рідний край». Концерт розгорнув тематику сучасних подій в Україні, побажання миру і злагоди нашій державі, єдності і цілісності українському народу. Особливо дітей потішили гумористичні виступи учасників концерту. Щирі посмішки дітей були нагородою виступаючих за їх працю. Виносимо щиру подяку за чудовий концерт директору ансамблю «Тимечко» Надії Анатоліївні та художньому керівнику «Гулці» Роману Михайловичу, а також гурту «Горецвіт».